Хмельницький водоканал проводить планове зараження водопровідних мереж. Тобто, здається, трошечки підвищена доза гіпохлориту натрію для санітарної промивки і дезінфекції води після літа і після зими. Два рази в рік це планова промивка йде. Дезінфекція проводиться гіпохлоритом натрію дозою 10 мг на літр. Із 10 годин ранку і десь приблизно до 19 годин, яка непридатна для вживання. Перед тим, як вживати воду, хоча б літрів 100, промити свої внутрішні мережі і злити цю воду із підвищеним містом гіпохлориту натрію.